Доброго ранку. Мій ранок розпочнеться з прибирання. Проснись, хочеш спати. Вставай, давай. Ну що, велком до моєї оселі. Тільки щось странно, що ніхто нічого не забрав. Судомийка, диван, стіл, котрий мені по пупок. Вид на внутрішній двір. Бра. Що тут на другий поверх? Ой, Боже. Блін, на ступеньки на півноги. Надіюся, зійдемо. Він обіцяв починити вікно. А витяжка що, автоматом включається? Що немає люстри. Вікно зробили. Це я. Тільки не зрозуміло, чому воно працює. Туалет ніхто, звісно, не вимив. Все в пилюці. Коврик. Це ж чужі коврики. Ага, душ добре. Нормальний. Треба купити хлорку. Добре, що є бортик. Сантехніка нормальна, свіжа. Тільки мене що поражає, так це оці щелі між підлогою. Тут кровать стояла, але бачите, як зроблено. Гля, то ж таке. Якось по-дурацькому. Зроблено. Якось тут не сильно тепло. На тройку включено. Виключити треба. І тут скільки? Чи трохи більше. Метр чи метр 60 чи що? Ой, на дзвіницю. Ого, гарно. Але бляха-муха. Де б ви спали? Ну, я думаю, тут зробити собі. Собака знизу буде. Єдине, що невдобно, те, що після прогулки собаки треба мити лапи. Ключ теж є. Двері якісь такі собі. Тут датчик зняли. А чому може жити? Скажіть мені, будь ласка. А як це виробить? Воно ж електрику сосе.
Ну, поставили, як лиш би була двері. Як тебе виключити, жалко? Пиздец. Вибачайтесь, конечно, но... Ага, получается, сушитель є. Який весь пилюці. Таке впечатлення, що тут ніхто не пользувався нічим. Квартира стояла. Мені подобається оце. Було б воно... Але воно холодне. Це удобно прибирати. Так, світло. Лампочка одна. Коврик мешає. А тут друга лампочка. Ага. Ну, потолки не дуже то високі. І ще моя рука і достану. Так, куди б штори? Я там знайшла штору по 5 євро. Це ж треба все помити. Я так і не зрозуміла, як треба контракт. Ну, тобто я була в СПС, чи можу я зразу піти та заключати договір з комунальних послуг. Ух ти, тут датчик. Прикольно. Оля. Ну там от. Ну це ступеньки. Це по всій Європі така. Знаєте, для одної людини то шикарно. Щоб... Ой, а тут так тихенько. А мебель є, то і воно по-другому. Другий звук глухо. Не так, як зверху. Чого, диван розкладається? Та ні, там вони якісь плями. По ідеї вони казали, що заберуть ще 3 дні тому. По ідеї нічого. А вон домофон, я думаю, де він є. Це також, що ли, батарея, чи що? Прикольно, така велика. Ну тільки я ніхіра не поняла. Чому? Це ж таке пакет. О, це мій пакет. Для какаша Каськиних. Сюди добре пилосос. Котел. Включений. Виключити треба. Виключився. А це що таке? А, тут он все нормально в трубу. А тому зробила. Тут все глухо. Мийка маленька. Але оце що таке? А чого вікно відкрите? Здрасте, приїхали. Це що за справи? Ой, бля. Що там мусор тут? Боже. Мусор хоч. Thank you.
мама. А она не закрывается. Спец. Там полюки. Ну что это такое? Зачем я трогала? Короче, надо отправлять видео хозяину за це вікно також. Бонжур. Смачного, хто буде їсти наборчик, та оцей. Другий раз уже беру салат бобовий та з моркою. І улюблений, неулюблений фалафель з хумусом. Ням-ням, приємного.